Утіхи на годину, а біди до смерті. Це до того, що, пересуваючись вулицями міста, не потрібно зловживати швидкістю і завжди дотримуватися безпечної дистанції руху. Саме недотримання дистанції призвело до зіткнення на вулиці Артема. Потік машин рухався нібито із нормальною швидкістю, але «Опель» раптово загальмував. Цього вистачило для того, аби на нього наскочив «Ланос». Добре, що водії при цьому травм не зазнали.